Замки Тернопільщини, а їх найбільше в Україні, понад 30, повинні жити, переконані в обласному управлінні культури. Оживити споруди можна не лише за допомогою реставрації, а й театралізованими дійствами. Коли туристів та гостей зустрічають князі зі свитою, а побут та традиції відтворюють костюми та декорації. Візьмемо гора Бона. Значить, ще раніше елементи, скажімо, якоїсь театралізації під час відвідування туристом і так далі робилися. Зараз розробляється ціла комплексна програма, і я думаю, що коли буде виходити і Данило Галицький на зустріч, і, скажімо, люди цієї епохи, і коли будуть відбуватися події, якісь театралізовані, безперечно, у виконанні артистів цього періоду, звичайно, що він буде цікавішим набагато. Козацькі розваги на фестивалях Тернопільщини – не дивина. Тому чиновники пішли далі. У Збаразькому замку створять перший в області кінно-мистецький театр. Перші артисти-вершники, які не лише вправно їздять на конях, а й виконують притаманні козакам трюки, у національному заповіднику замки Тернопілля вже є. Як і самі коні, їх шестером. Проте до урочистого відкриття театру залучать і професіоналів. Для підсилення ми запрошуємо кінний театр із Кам'янця-Подільського, який готовий показати разом із нашими наїзниками, готовий показати вершниками, готовий показати годинну програму, де будуть і, скажімо, і різні, знову ж таки, трюки, і мистецькі речі. І я думаю, що це принесе задоволення всім відвідувачам. Подібні театри в Україні є, проте Збаразький стане чи не першим стаціонарним. Згодом організатори визначать графік його роботи. Скільки коштуватиме квиток, поки невідомо. Його вартість – це затрати на утримання коней, оплату праці працівників театру, податки, а також 30% прибутку. Чи воно того варте, можна буде побачити на відкритті у Збаразькому замку, куди усіх охочих запрошують у суботу, 8 вересня. Початок дійства – о 14-й годині.